Dneška u Kocura otриманий турнір у малим футбалу за ветеранов у рамійках спортських бовіських Яша Баков. Участвували 5 екіпів з Кocura, Нового Саду, Нового Рахова, Вербасу і комбінована екіпа Стримцов з Хорватський. Бавило ще кожен з кожним 2 раз по 10 минути. Trebala prizbačka z Đurđova, oni odkazali ostatnim čaše, evo njetani, co še vari Rusina z Ruskog Kerestura, ktorý ipak, co še vari mesto, sušedne mesto blisko, gdje še bavi fotbal, evo nažaljeni, oni nie prišli, ali zažljem toti pejz ekipi i toti zmahanje, co še nješko otrimani ipak u jednim rangu i jednim proseku za ostatnji rok i keljoše ekipi izjavljuje na malim fotbalu za veteranov. Послені ізвісних і інтересантних змаганнях, котрі бавені на стадіону у Коцуре, найліпший футбол указали ветерані з Нового Рахова, другий був Новосадський РКЦ, третій Вербас, четвертий домашній, а п'ятий гості з Хорватський. По конець року треба, щоб ще отримали ще 4 турніри у 2 днях, пікаду і шах за піонірів у Коцуре і штреляцтво і куглання у Вербаше.